Ми продовжуємо нашу тему. Відкрита студія. Власне, ми говоримо про осінню, уже перейшли говорити про підготовку до осіннього зимового періоду. Власне, ми говорили про водоканал. Звичайно, хотілося б почути представників Житомиртеплокомуненерго. Пан Рогожин, який володіє цією ситуацією, він не зміг прийти, він не в місті. Єдине, от я знаю, що інформація, що в місті. Ну, принаймні, так подають прес-служба, особливо Житомирської облдержадміністрації, що Житомирщина на 96% готова по рівню котелень і тепла. Хоча, можливо, котельні запрацюють, а от наскільки буде тепло в цих трубах, як вважаючи, що в ту зимку нам пощастило, а яка ця зима буде, я навіть не уявляю, вважаючи на ціну на газ. Ну, нібито Росія там і зменшила газ. Але давайте тоді до того, про що ми можемо говорити, це з приводу Житомиргазу, вашої готовності. Сьогодні ви заявили на сайті заява з приводу того, що навіть таке слово таке звучить, криза в газовій системі, ви звертаєтесь до уряду, нібито, щоб вони змінили політику з цього плану. І що ви до опалювального сезону через проблему з розподілом коштів ви не в змозі вигнати планові роботи. Що це значить і з чим це загрожує Житомиру там, і в області? Ну, скажу, зі свого рівня заступника головного інженера, тобто технічного працівника. Ну, що, да. Власне. Ну, дійсно, питання розподілу коштів існує. Всім відомо, що створена нова організація «Житомиргаз Збут», яка є поставщиком газу, а ми являємося транспортуючою організацією. Тобто на сьогоднішній день є невелика колізія, ну, вона так м'яко кажучи, невелика, що кошти, які сплачують люди за спожитий природний газ на рахунки Житомиргазбуту, не потрапляють до нас з різних причин. Я не готовий на це відповісти, по яких, ну, факт є факт. Це одна частина питання, інша частина питання, все таки ж ми хочемо і ми з нашим регулятором спрацюємо, так само, як і водоканал, все-таки збільшити тариф, хоч на декілька тих копійок, щоб ми могли якось виживати і готуватись до зими, кожної наступної. Я скажу так, що в цьому році підготовка до зими була дуже тяжка. Дуже тяжка. Ми фактично, ну, якщо брати минулі роки, там буквально 2 роки назад, то ми зробили тільки третину от того, що хотіли. Ну, це не впливає на безпеку газопостачання. Тобто ми не модернізували те, що хотіли модернізувати. Ми не поставили засоби телемеханіки, телеметрії на наші газорегулюючі пункти, де ми бачимо витоки миттєво через GPS. Трекери в такому плані. Тобто не треба туди їхати, все це буде видно і в такому плані. Ми це не зробили. Ну, багато-багато іншого. Але скажу так, що я хотів би, якщо можливо, ну, що за підприємство, що ми себе представляємо. Тобто це не тільки от людина бачить лічильник і газ. Це набагато серйозніше і набагато масштабніше. Тобто в Житомирі 540 кілометрів мереж. Це дуже багато. Я думаю, що більше, ну, це багато. Майже 800 газорегулюючих пунктів. Це різного виду ящики, будівлі і все таке інше. 98 тисяч абонентів. От в чому заключається підготовка до зими? Підготовка до зими починається, як знають всі комунальники, з останнього засідання штабу міського про підсумки чергової зими. От той день починається підготовка. Це потрібно всі ці квартири обійти, перевірити, змастити, передивитись. У нас було це засідання, що місяця вони нормально так воно засідали. Воно в квітні засідає. Весною ще було, а от перед буквально на тому тижні був. Штаб засідав черговий раз, да. Понеділок, прошлий понеділок. Сьогодні не відбулося. Ні, ну, що понеділка – це оперативні наради, а штаб там раз у місяць, наскільки я знаю. Значить, включається. Проблеми виникли у вас. Проблеми, ну, ясно, що газовики, не тільки житомирські, будь-які газовики – це відповідальні люди, які просто, от, до речі, у нас дуже мала текучість кадрів, і от люди просто звикають робити свою роботу. Да? От, так і є. Хто знає газовиків, так воно і є. І люди, не зважаючи на те, що там владнє старе, зношене, вони її готують. Ми щось там своїми силами, власне, майстерні. Місто готове зараз на 82% на сьогоднішній день. Тобто до 15 жовтня буде 100% мережі газопостачання, міста готові до подачі і переходу на зимовий режим. Питання, які в нас є. Впевнені, точно. Так це так і є. Ну, це, я впевнений, це 200%. Це те, що стосується з приводу технічних, газу, технічних, да, технічного стану. На жаль, Рогожин не має питання задати з приводу того заяви Яценюка, коли він сказав, що нам не вистачає вугілля. А це теж так. Хотів би ще наголосити на одному питанні. Да. Дуже тісно ми співпрацюємо з ЖЕКами, ОСББ і іншими, ЖБК і іншими балансоутримувачами і надачами послуг житлово-комунальних. Скажу так, що з ОСББ, тими, що були створені, скажімо так, ну, до введення закону, ті, що були раніше, да, питань ніяких не було. Ми неодноразово проводили круглі столи, і буквально всі, за винятком одного, да, якщо не ошибаюся, ОСББ, не приєднав за того, що заключити договір з нами. Договір досить безкоштовний взагалі на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Безкоштовний, просто він, якби,
розмежовує відповідальність, за що відповідає в такому плані. Да, права, скажімо так, баланс утримувача і газовиків, щоб надати якісну і безпечну, саме головне, послугу. Наскільки, до речі, цікава безпечність, от вважаючи, в нас є, теж ми хочемо, щоб ви прокоментували вже, якщо ми звернулись до вас, та? З приводу ситуації з лічильниками в селі от Калинівці, я так розумію, це не поодинока ситуація, там просто люди це питання підняли. Коли Житомиргаз приходить, вважайте, перед осінню, і знімає всі лічильники, нібито на перевірку. Потім каже, що вони якісь не такі, вони застарілі, і забирає, і не повертає, говорячи, що людям потрібно купувати їх нові. Ну, електронні, та. Ну, наскільки я взагалі там така, наскільки це законно, тому що воно якось так без попередження. Давайте подивимося сюжет і подивимося. От. Тому що це те, я так розумію, частина до підготовки, тому що люди перед зимку залишаються без лічильників, які вже рахунки їм тоді прийдуть за газ. Покажіть нам сюжет, будь ласка. Мешканців села Калинівка, що на Житомирщині, менше місяця тому працівники ПАТ «Житомиргаз» провели перевірку на придатність газових лічильників. Більшості селянам їх так і не повернули. Забрали нормального щотчика. Далі приходить, хорошо, забрали, віддали ми щотчика. Приходить справка, що по цій справці написано, що щотчик ваш непридатний до подальшої експлуатації та ремонту. Я не знаю, я взагалі не розумію, як це можна було забрати нормального щотчика і сказати, що він не годний до ремонту. Це що, його треба було там товкти чи бити? Може вони його там поламали чи як? Ну ви мені розкажіть. Це у кожного так. Люди обурені, адже не вірять, що може бути така масова несправність лічильників. І він каже до мене, прийшов таких, каже, багато. Ти, каже, валідол взяв чи ні з собою? Але я не заплачу ні копійки за газ, поки мені не поставлять лічильник. А приїдуть відрізати, я зустріну з лопатами і з вилами. Більше виходу немає. Мешканців цілком підтримує їх сільський голова. Я особисто перетелефонував і звернувся до директора, де проводять перевірки. Вона сказала, що це не наша проблема. Я звернувся в центральний офіс, мене звели замдиректора. Він каже, це проблема також. Не наша, це дуже болюча проблема, зараз нема коштів. Журналістам заступник голови правління з постачання та обліку газу повідомив, що лічильники у Калинівці були низької якості. Тепер нові потрібно ставити за свій рахунок, оскільки раніше вони були придбані самими абонентами, а не підприємством «Житомиргаз». Це питання регулюється постановою Кабінету міністрів про затвердження правил надання населенню послуг із газопостачання. Роторні лічильники, особливо Ямпольського заводу, там вони дуже низького качества. Вони через 5 років на мінімальному значенні не донараховують до 100% газу. Порядок відбраковки таких лічильників до 90%. Тепер у будинках, де зняли лічильники, стоять пломби. Люди кажуть, що невдовзі взагалі відмовляться від газу. Як от Галина Федорівна. Вон до, бачите? Ото вони щотчика зняли і поставили оту катушку. Що сказали, що через днів 5-6 принесуть щотчика і поставлять? І не принесли? Ніч не принесе нічого. А це тих дві буду отоплювати грубою, а котла буду відключати, бо я за те, що стою, я не оплачую. Хтось відмовиться від газу, а хтось готовий йти до останнього. Ми зібрали ось підписи. Це ще не всі, звісно, підписи. Ми будемо звертатися в різні інстанції і просимо, якщо нас почують з газконтори, хто це зробив. Якщо в течені тижня нам не поставлять щотчики, ми будемо перекривати київську трасу. Ми обіцяємо вам це. Того, що, вибачте, люди, ви нас уже іздіваєтесь над бідними людьми. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Ну, власне, пане Олексію, ось така ситуація. Чекаємо від вас коментар. Да, можу прикмати цю ситуацію. Дивіться, хочу, щоб зрозуміли всі, що лічильник, будь-який лічильник, електроенергії, води, газу – це засоби мірної техніки. Uh-huh. Він підлягає, згідно закону про метрологію, раз у 5 років державній повірці. Наголошено на слові «державні». Вона проводиться на базі ПАТ «Житомиргаз», але при представниковій Держстандартметрології. Тобто ця людина засвідчує правильність чи неправильність. Оці лічильники, які зараз показали, там катушечки, це лічильники, да. Типу РЛ, які були в свій час вироблялися з Хмельницьким заводом, і вони клас точності менше, ніж одиниця.
Тобто, ну, так і погрішність дуже велика, похибка, да? Їх вивели вже із державного реєстру засобів вибірної техніки. Тобто з цих людей, що кажуть, одна вулиця, я думаю так, що одночасна газифікація була всіх. Тобто один рік, і так воно попало, що в один рік в них всіх зняли. Ну там село. Ну, село Калинівка, в один рік вже газифікація була. І лічильники, я так думаю, на той момент вони були дешевші, ніж інші. Ну, ви розумієте, що це, не, ну, напевно, не одна, одне село чи одна вулиця, а одночасно в той же рік чи інший, це ж багато було, ну, так, сіл. І тепер як... це, можливо, ситуація в інших, просто інші прокопнули. Просто, що Калинівка, я також не тільки Калинівка. Ну, вони підняли це питання, що тепер робити? Знову ж таки, по правилах надання послуг з населенню за постачання, там дійсно такі пункти є. Дослівно, що якщо лічильник є власністю абонента, газопостачальне підприємство за власний рахунок проводить його повірку, зняття. То в випадку, коли він проходить повірку, ставить назад, це безкоштовно. Якщо він не проходить цю повірку, це засоби вибірної техніки, значить людина придбаває. Хоча є, доповню, є по місту Житомиру дуже багато лічильників, які ми ставили в 2004, 2005, 2006 році по нашій програмі за наші кошти. Тобто це наша власність юридична. То такі лічильники, якщо вони виходять з ладу або не проходять повірку, то ми їх міняємо власним коштом. Ну, тут вийшло якось так без попередження, просто взяли, забрали. Це є просто злочин проти людей. Як можна сьогодні прийти масово всіх зняти лічильники? І я впевнена, що це було зроблено, знали, що їх не повернуть на місце. Просто надурили людей. Стара жінка, як їй виживати в цьому? Поясніть мені. Ну, як може так вчинити сьогодні держава по відношенню до наших громадян? От, незрозуміло. Дивіться, якщо буде, скажімо так, засіб... який не пройшов повірку, по ньому не можна брати як комерційним рахувати. Тобто в людині ті циферки, які там йдуть, вони не будуть мати сили ніякої, якщо цього не буде. Ну, тепер, я так розумію, платити вони будуть вже по загальній там якійсь системі, чи яким чином, ну, якщо люди не будуть я платити. Пропоную... Тобто Житомиргаз, виходить, отримав собі ще, ну, від... точніше, не отримав, а втратив ще клієнтів, які зараз дійсно почнуть трасу перекривати, ну, перестануть платити. Лічильники ці повертаються, то люди, ну, так, може, хтось не забрав, а так, дійсно, ці лічильники, які не платять повірку, вони повертаються абонентові. Да? Да. Ну, тут не повернулись, ми моніторили ситуацію, так і не повернули. Вони ж самі їх не поставить собі, це має прийти. Ну, його повернуть, як і ставити не можна. То повернуть, а вже буде людина без лічильника. Тому що він зламався. Да. Ні, тому що він непридатний. Він не зламаний. Ситуація, ми вважаючи, що ми зараз говорили, да, про створення ОСББ, енергоефективність. І лічильник – це теж одна з таких сфер, це економії моєї. Так. Наприклад, яка ситуація на водоканалі теж така, ви теж так знімаєте. І взагалі, як багато на лічильниках людей. Водоканал взагалі ніби не ставить лічильник. Зараз. Це за рахунок питання таке неврегульоване, там багато нюансів, але це такий момент дуже важливий для підприємців. І, звичайно, для споживачів. Важливий в плані лічильник чи його відсутність? І лічильник, сам лічильник, він важливий для підприємства, тому що це основа обліку, а це, якщо повноцінний облік, це повноцінний розвиток, ми знаємо, як розвиватися. І це болісно для споживача, тому що всі проблеми з його установкою, повіркою, це не завжди відрегульовано і тому сприймається болісно. От. Ну, я думаю, що ці питання будуть... Можно? Да, вообще, я лично считаю, что эта система очень мудреная, она работает на монополиста. То есть, по идее, должно быть 100% обеспечение лечильниками за счет надавача послуг. 100%. Я приезжаю на заправку на машине, я не везу с собой никакую мерную лейку там или еще что-либо. Счетчик лежит, я посмотрел, купил себе бензина столько, сколько мне надо. Точно так же я должен купить и газ, и воду. И, пожалуйста, тот, кто мне эту услугу дает, должен обеспечить это. И такая программа была. И до 1 сентября 2016 года была, точнее, не то, что программа была, она не была до конца доведена. Но 1 сентября 2016 года 100% обеспечение лечильниками тех, у которого газовая плита и колонка, это было. Но я не знаю, выполнится это или не выполнится. За счет надавача послуг. Ну, але... я пропоную просто громаді села Калинівки звернутися до нас в приймальню, і ми просто допоможемо розібратися в цій справі, ось, і довести до кінця. А може вже і пан Олексій посприяє? Я працюю програмою, як ви сказали, дійсно вона є, і ми зараз ставимо лічильники безкоштовно тим абонентам, які використовують плиту для приготування їжі та водонагрівач для підігріву води. Ну, наприклад, люди з села Калинівки перед зимою не зможуть отримати лічильники, ну, працюючи не просто в упаковці, а нові? Ні. Їм доведеться платити кошти? Не отримують. Тобто, ті лічильники, які нас придбані за рахунок інвестиційної діяльності, для певних категорій споживачів. Тобто, як розумію, підприємство загалом всім забезпечить оновлення лічильників не може? Установку. Ми забезпечимо установку згідно закону. А водоканалі яким чином? Чи може? Тим, кого немає. Ми так само, лічильник – це власність споживача. І за рахунок споживача, на жаль,
Это должна быть отдельная державная программа. Я погоджуюсь.